На зекономлені кошти ви можете купити смаколиків для ваших улюбленців. Зазвичай дуже небагато електрини. Привіт, Надю. Отак завжди. Тільки закінчилася важка робота, я тут і пиляла, знаєте. І з'явилися чоловіки. Де ви раніше були? Вдома у мене інспектували холодильник. А ти не зовсім з глузду з'їхав? Тут господиня є взагалі-то. Ну, розумію. Чекай, розумієш? Мені здається, що він весь час себе відчуває, як у себе вдома вже. Ні, Ти сама в цьому винна, привчила його. Розумієш, Надю, просто мене Паша до себе додому не пустив. Хвилиночку, тебе пустив. Ну так, знімальну групу не пустив. Як взагалі спало на думку таке влаштувати? Ми стояли на СТБ, говорили підводку, і тут йшов Паша. Вітаю! З вами Євген Клопотенко. І сьогодні я продовжую виходити на вулиці, Я продовжую виходити на вулиці для того, щоб довести нашим домогосподаркам, що можна приготувати... Довести, Женю, довести, правильно, вчи мову, врешті. А що знімаєте, до речі? Ну, це мій такий новий проєкт, в якому я ходжу до домогосподарок додому і відкриваю холодильники, знаходжу там продукти і готую з них найкращі страви в світі. Ти серйозно? Так. А ти що, мені не віриш? Ну, слухайте, я 22 роки працюю на телебаченні, але ось такі популістські заяви не вірю зовсім. Ну як можна приготувати з залишків у холодильнику щось нормальне? Ти мені не віриш? Не вірю. Супер. І давай просто зараз з усією знімальною групою поїдемо до тебе додому, і я відкрию холодильник, знайду продукти і все приготую. Ну, по-перше, там нічого не знайдеш, а по-друге, з того, що в мене в холодильнику лишилося, ну, нічого не приготувати. Ти кажеш, як нормальна домогосподарка. Так кажуть всі завжди. Це 100% попадання в ціль. Поїхали. Ні. Вибач, будь ласка, з певного часу я знімальні групи до себе додому не пускаю. Чекай. Та ні, Стій. Давай по-іншому зробимо. Тоді не буде їхати вся знімальна група, а ми лише вдвох. І зайдемо до тебе додому, я знайду всі продукти, вийду і поїдемо до Наді і приготуємо все в неї. А, до Наді? Так. То рубрика у Наді? Ні, ми до тебе зайдемо додому, заберемо продукти, які в тебе є в холодильнику, а потім поїдемо до Наді і приготуємо. А чому не можна приготувати з того, що є в Наді? Ну, тому що це не чесно. Тому треба саме твій холодильник перевірити. Я хочу довести, що можу приготувати найкращі страви з тих продуктів, які лишилися в твоєму холодильнику. Слухай, Жень, ну добре, якщо я вже вліз до тебе в кадр, Так. Все, то поїхали. Домовились. Проте, поки будемо їхати до мене, я вигадаю, якесь покарання для тебе. Без проблем. Вигадуй, скільки хочеш. Поїхали. Ну, добре, поїхали, давай. Знаєш, Надю, я весь час, як людина, яка вже 22 роки працює на телебаченні, хочу все потримати у своїх руках, помацати. Так. І коли я чув те, що він там казав, ну як в таке можна повірити взагалі? Ти не повірив мені, а я тобі зараз покажу, що це можливо. Паш, але я буду зніматися на телефон, добре? Давай, знімай. Щоб потім були докази. Прийшов вже? Давай. А що? Тут це... Я ж попереджав. Це все, що є? Скажи, Так? це все, що є? Так? Слухай, це не все. Женю, це не все. Дивись. Дивись на. Ось є. Ой. Це МЗ, це Так, мій МЗ. все, Бачиш все. такий магніт? Дивись, в тебе тут що є? Є банан. Треба кудись складати. Дай, будь ласка, мені якусь ємність. Тебе є якась ємність? О, корозин. Дійде. Давай все сюди, давай її сюди. Давай. Рослинно-вершкову суміш. Беремо огірки. Добре, я вже знаю, ми приготуємо огірки і банан разом. Супер. Шашлик. М'ята. Так, це петрушка. Давай, о, і трішки насіння гарбуза. А це чого у холодильнику? Це теж такий рецепт, щоб прогіркле не було. Тут навіть гречана є. Тут є гречка? Гречка і теж в холодильнику. У холодильнику? Тому що інколи, це корисно робити, вона, так би мовити, там проморозилася, далі її можна діставати, будь-де вже класти, там після цього... Не буде в ній, черв'ячків? Так, не заведеться ніяка нечисть. Лимона шмат береш? Давай лимона. Слухай, а яблука тут, є ще буряк. Так, нічого, та тебе так багато всього. Ти 5 продуктів ми з тобою вже взяли.
Так, це все, що ти їси? Кажи. Ну, це все, що є в холодильнику. Це ти Їм харчуєшся? я набагато краще. А що Але ти? в холодильнику зараз, ти ж казав, що зробиш з того, що є в холодильнику. Це Роби. підстава. Ще є олія оливкова. О. Супер, дякую тобі. Є олія, Олег, у нас є петрушка, є трішки м'яти, є яблука, огірки, і гречка, і буряк. Я приготую супер страву. Ходім вже до Наді готувати. Поїхали. Я знайшов в нього в холодильнику дуже багато продуктів. Ну, насправді, дуже мало продуктів. І я обіцяю, що я з цих продуктів приготую щось нереальне, а Паша мені не вірить. Слухайте, ви мене зараз так підставляєте. Зараз мама дивиться телевізор і не може зрозуміти, як він з усього цього зварив борщ, про який мені вчора казав по телефону. Мама може не турбуватися. Ага. Усі продукти дуже корисні. То все твоя недовіра до мене, розумієш? Ну, слухай, Женю, якщо тобі не вдасться нас з Надею переконати в тому, що ти здатен з цих продуктів створити кулінарний шедевр, То що буде? буде страшне, сумне і політичне. Готуватимеш у мене на кухні весь наступний тиждень сніданок, обід та вечерю. Ні. А з чого, з повітря? А, повір мені, для цього я наповню холодильник. Тобто Ні. меню від Клопотенко протягом тижня. Усі страви він готує власноруч. Круто! Домовилися. Домовилися? Чекайте. Так, домовилося, все. Але якщо я переможу, то ти будеш тиждень всім казати, що Женя найкращий кулінар в цілій Україні. Привіт, Женя найкращий. Привіт, Женя найкращий. Може і не так, але я Домовились? теж буду таки казати. Ми Тому що вони тобі не вірять. Домовились. Тоді поїхали. Для початку нам треба відварити наш буряк. Твої друзі та близькі разом за одним столом. Що може бути краще? Хіба тільки можливість приготувати частування за годину до приходу гостей. І в цьому мені добре допомагає сучасна вбудовувана техніка для кухні. Є ще банан, я тобі його лишу на сніданок, не буду чіпати, добре? Чекай, Женю, я, напевне, бачу перед собою кандидата на 18-й сезон «Битви екстрасенсів». Я тут стояв і думав, невже він із банану щось приготує? Це ж мій сніданок. А ти взяв його і залишив. Молодець. Та я відчув десь тут, розумієш, щось таке було, я хотів, а потім думаю, ні. Це була печія, Женя. А я перевірю сьогодні, наскільки ти вправний екстрасенс. О, так можливо, я екстрасенс, а не кухар, розумієш? Чи у мене у лівій руці яблуко, я як знав. Але насправді ми відваримо лише один буряк, а з іншого ми вичавимо сік. До речі, з буряка вичавити сік не так легко, але моя кухонна машина впорається. В нас є час, Женю, поки вариться буряк, давай перевіримо твої екстрасенсорні здібності. Так, давай перевіримо. Що треба робити? Спробуй дізнатися, що я сховаю у жестяну банку. Якщо ти хочеш бути екстрасенсом, треба думати як екстрасенс. Треба поводитися як екстрасенс. Там воно живе? А я спеціально зробив так, щоб він не зрозумів. Живе, не живе. Можливо, вже давно померло. Це так завдання, ти що? Ну, давай. Буряк вже закипає, в тебе лишилося не так багато часу. Чекай, я колись грав в казино, був 2 рази. Мені там показували, що треба руки потерти для того, щоб енергія з'явилась у долонях. Дивіться далі у програмі. Ви дізнаєтеся, чи насправді Євген Клопотенко вампір. Чи я вампір? Окей. Чекай, можливо, це огірок чи диня. Ні, щось швидко. Зараз я відчуваю такий якийсь дивний аромат. давай Можливо, це серйозно. часник. Так нечесно. Тому що Паша у підказав. мене просто логіка працює, розумієш? Надю, це так, розім'явся. Але я щось відчув, розумієш, тут щось було. Щоб він не думав, що на битві екстрасенсів я отак от всім підказую. Ні, А друже. там по-іншому все? Там все по-справжньому. Не те, як у тебе на кухні. З буряка зробити торт. Зараз ти все подивишся. Так, далі ми візьмемо огірки. Мабуть, одного огірка нам вистачить. Та просто його запечемо. Ти що? Що? Це дуже просто. Чому ми завжди огірки їмо з сирими або в салаті? Чому ніколи їх не варимо та не запікаємо? Баклажан, кабачок, я розумію, але огірок. Так кабачок і огірок, вони схожі. Справді, чому сперечаємося? Нехай Нехай робить, йому Нехай ж робить. гірше. Ох, відчуваю, буде в мене смачний тиждень. Відправляємо в духовку 180 градусів на 20-30 хвилин. Залежить від розміру огірка. Саме Добре. головне, щоб він був такий аж темний, щоб в ньому був такий майже пригорівший колір. Щоб був схожий на баклажан, так, врешті-решт? Так, до речі, майже як екстрасенси, коли ти дивишся, що вони там виробляють, гоп, а потім все вийшло. Так буде і зараз. Далі ми беремо гречку і трішки її підсмажимо, для того, щоб вона була більш ароматною. Але це
лише початок. Далі нам треба вичавити сік з буряку та з яблука, тому що ми будемо замочувати гречку в 2 видах соку. Щоб вичавити сік з яблук та буряків, використовуємо нашу кухонну машину. Вона впорається швидко і без зусиль з нашого боку. До речі, сік з буряка та яблука теж корисна річ. Корисний, ну справді. Слухай, поки Женя там працює, ми ж можемо і побалакати. Бачила у тебе на холодильнику багато магнитиків з подорожей. А яка остання подорож в тебе була цікава? Остання подорож була в Італію та Іспанію. Ну, це країни, в яких я був вже неодноразово, але я вигадав собі такий маршрут, який мав мене вразити. І чим він тебе вразив цього разу? Ну, кулінарними якимось ізисками він мене не вразив, звичайно, тому що, скажу вам відверто, в тій самій Італії, у центрі Риму, скуштувати правильну італійську піцу і пасту просто неможливо. Я з тобою погоджуюсь. Там Треба вже їхати. китайці готують її. А звідки їм знати правильний рецепт? Ні, навіть італійці готують для туристів всілякий непотріб, розумієш? Так, а що ж тоді приємно вразило? Море, як завжди. Море. Все, що може мене вразити, це чудові краєвиди і море. Водичка красива. Женю, Що ти ж спеціально це робиш? Ми розмовляємо. Просто заздріть. Він, мабуть, давно вже не був у відпустці. Я кажу, море, такі краєвиди. Ні-ні. Так. Так, давай, ніж, вставай. ніж прибери з рук. Все ж таки це суміш 2 соків, правильно? Так, яблучний та буряковий. Тепер Слухай, який колір. І вона просто від сорому, що ти таке робиш із нею, червоніє на очах. Тепер нам потрібно залишити на 1 годину для того, щоб наша гречка розбухла і стала такою смачною. І вона буде дуже корисною, тому що ми її не варимо. І таким чином ми не вбиваємо всі поживні речовини. Буряк вже від злості закипає, що ти нічого з ним не робиш. Йому треба десь 40 хвилин. Я зменшую вогонь та будемо трішки чекати. Жень, скажи, будь ласка, а ти зараз вже знаєш, якою буде страва? Чи ти імпровізуєш по ходу? Бо поки ми сюди їхали, я швидко подумав, що б такого зробити. Па-бам, і все народилось. А коли я сюди їхав, я думав, що б ще такого зробити і як його перевірити, тому що він такий зухвалий і самовпевнений. І зараз друге екстрасенсорне випробування. І вже без підказки. Без підказки. Так, ні, я без підказки я не хочу. Я зараз пограюся, як ті в Одесі на привозі. Розводили. О, Зараз зіграємо. Женю, відвернися. Я зараз покладу м'ячика. Давай. Я читав колись, що для того, щоб бути екстрасенсом, треба бути десь на грані розуміння реальності, нереальності. І розумієш, коли зараз я в реальності, я відкушу трішки лимону, і я буду на 2 секунди в нереальності, і я відразу дізнаюсь, де воно. Розумієш? Ну що, поїхали. Там нема нічого, у тебе в руці. це підстава. Що це було? Лимон. Надю, Це не я не Це ти підказувала. вже йому підказала? Я не підказувала. так. Нічого я там не ховав. Блін. Ледве не зварили. Тобто хочеш сказати, що тобі лимон допоміг? Ти не віриш? Я вірю в те, що ти просто знав і багато разів бачив, наприклад, в інтернеті, як насправді це роблять. Там немає жодного Ти шарика. ніколи мені не віриш, Надю, ніколи. А потім я тебе здивовую, так завжди, розумієш? Дай-ка я заспокоюся, лимончика вкушу Ні, трішечки. він ще потрібен, чекай. Вже 2 випробування для Євгена, і він вже довів майже, що він екстрасенс. І Чи доведеш, що він вправний кухар? так, нам треба взяти яблука та почистити їх. Допоможеш мені? Тримай. Одне почистиш, а інше я. Для чого це все? Ми будемо карамелізувати яблуко. Взагалі-то, Жень, страва має бути легкою, щоб Паша захотів її готувати. Ти хочеш, щоб воно було легкою стравою? Легко, щоб приготувати. То, щоб було легко з нею працювати, то мені потрібна сила, просто енергія. А насправді ми будемо карамелізувати яблуки, які навіть не треба чистити, розумієш? Надю, він все жере, він нічого не готує. Трішки цукру я тебе візьму. Потрібно, щоб було трішки солоденьким, Для розумієш? мозку потрібен все одно. Паш, мені насправді один екстрасенс нагадав. Олена Курилова, найкращий екстрасенс. Добре. Я не хотів відкривати всі карти, розумієш? Вона мені нагадала, що в мене буде висока брюнетка, така дуже гарна, а насправді я зустрів консьєржку. Якось це все трішки було не так, як мені хотілося б. Так тебе ж Курилова не змушувала робити їй пропозицію. Не потрібно було цього робити, ні?
Скажи, будь ласка, а в тебе такі ситуації були, коли тобі щось нагадали, щось так збулося? Цікаво, що збулося. Так. Все ж таки стільки екстрасенсів коло тебе. Женю, Надю, вони мене просто бояться. Я Вони знаю. ж знають, якщо вони мені щось напророкують, воно там здійсниться, і я буду незадоволений. Це ж все. До Це як в тебе, розумієш? Євробачення. А, так. А було в тебе таке, що серед екстрасенсів, які прийшли, наприклад, на кастинг чи вже беруть участь у битві, і ти поруч з якоюсь людиною відчуваєш просто, що така енергетика, сила. У позаминулому сезоні дійсно була людина, яка мене вразила. Ну як вразити ведучого шоу, Правда. яке він веде вже, зараз вже 10 років, а тоді 8 років. Ну все одно. Це Яна Пасенкова. Вона теж приходить до вас у Мене студію вона постійно. також вражає. Вона прийшла до нас на проєкт лише із картами Таро. А екстрасенси інші якісь там приносять черепи, кістки, там якісь омулети, якісь камені там і так далі. Жень, ти сьогодні просто як Яна Пасенкова у битві екстрасенсів. Тому що ти береш обмаль продуктів, ніхто не вірить, що ти зможеш приготувати, а ти зробиш Точно. це. Дійдеш до фіналу і все буде гаразд. Все, я вірю в тебе, давай. Яблука я нарізав, але чекай, зараз я бачу, що наш буряк вже готовий тим часом, і будемо потім разом і яблука, і буряки будемо тушкувати. Беремо рослинно-вершкову суміш. Приблизно 50 грамів. І трішки водички. До овочевого відвару ми часто додаємо рослинно-вершкову суміш. Завдяки олії у складі суміш легко змастить гречку, а вершкове масло у складі надасть страві вершковий ніжний смак. До речі, як правило, рослинно-вершкова суміш містить небагато холестерину, що позитивно впливає на здоров'я наших судин і серцево-судинної системи. Відправили яблука, будемо чистити буряк. Тепер нам треба нарізати такими скибочками, як і яблуки. Ми почищений вже буряк. Додаємо ще трішки рослинно-вершкової суміші. Таким чином ми будемо припускати окремо буряк, окремо яблука. Надя, я візьму у тебе трішки цукру. Можна, будь ласка. Ну, бери, будь ласка. Дякую. Хоча у холодильнику Павла не було цукру. Це була така образа, Надя. Ти не помітила, що у тебе на кухні і цукру не попросиш. Цю страву можна приготувати і без цукру, але якщо є цукор, чому не додати? Приблизно 1,5 столові ложки. Це лише до яблук. Так, і все. Надю, тим часом, поки у нас яблука карамелізуються і буряк майже готовий, ми дістанемо огірок. Огірок! Запечений огірок. Зараз подивимося, чи живий він взагалі. А дійсно зараз схожий на кабачок. Дивись. Він трішки пригорів. Так. Це ідеально. Це те, що потрібно для аромату. Дуже важливо, щоб утворилась така темна скоринка, тому що ця темна скоринка дасть аромату нашому огірку. Перш ніж ти додаси огірок до страви, я б хотіла його скуштувати. Це неймовірно. Куштуй, але дивись, треба додати до нього трішки солі та лимону, тому що так не буде смачно. Це як устриця вже. Схоже за смаком на кабачок. А зараз ми з нього зробимо соус. Допоможеш мені? Візьми, будь ласка, блендер. Чекай, ще не все. Не все? Додавайте трішки лимону, Погризаного. трішки солі. Надю, у Паші була оливкова олія вдома, але я її не брав. Можна я також тебе трішки візьму? Будь ласка. Дякую. Хто б тобі віддав мою дорогущу олію? Добре, що в мене є, оскільки всі продукти я закуповую на весь тиждень вперед. Адже кулінарний спонсор показу АТБ Маркет. Зручно та економно. Треба приблизно 2-3 столові ложки. Тримай свою м'яту, не зовсім свіжа, але... Але чай з неї нормальний перед На сном. свою подивись. Тепер треба все перебити, зробити однорідну масу. М'ятно-огірковий соус. Готовий. Можемо робити презентацію. Дивовижно. Все? Женю, ну якщо все майже в тебе готове, я пропоную останній, третій тест на перевірку твоїх екстрасенсорних здібностей. Давай. Так. Надю, в тебе є аркуш? Так, зараз. Прошу. Мені не віддавай. Так, щоб вже ні в кого не було ніяких питань. Давай ти напиши будь-яке слово, тільки щоб він не бачив. Ти школою з якою медаллю закінчила? З Золотою. Воно і видно. Як, до речі, і Клопотенко. І тільки я один з вас із... Так, добре. Була в моєму житті зустріч із всесвітньо відомим менталістом з Ізраїлю, який... я нічого не писав. Він просто так
вгадав, відчув, считав мої думки. Пін-код від кредитної картки. А це вже небезпечно. Це було небезпечно, я розумію, що це нерозсудливо з мого боку було взяти участь у такому випробуванні. Але, Женю, давай, що вона там написала? Подивись мені в очі, Надю. В очі, дивись Женю, мені. вона написала Чекай. там код від мого під'їзду, Чекай. адже ти Візьми. наступний За тиждень руку візьми. працюватимеш у мене вдома. Чекай, подумай про мою руку. Надю, дивись мені в очі. Липка така, брудна рука. Надю, це елементарно, я зрозумів. Це слово «все буде добре». Все буде добре, це 3 слова. Неправильно. Неправильна відповідь. Але це дивовижно. Євген не вгадав, але якимось дивом він промовив це слово, яке Надю. я написала. Елементарно, Женю. Тобі можливо погадати? Так, є карти в тебе. Я зрозумів, хто я насправді. Кухар-екстрасенс ти. Надю, вибач, що тут трішки я тобі забруднив посуд. Треба його помити. Так, спокійно, бо я вже замріялася, думаю, кулінар-екстрасенс, такого ще у світі не було. А я вже думаю, кого ми зніматимемо у 18-му сезоні. Так. А посуд треба помити, це правда. Для багатьох важливо, наскільки безпечним є засіб для миття посуду. Тому рекомендують використовувати засоби, у складі яких в основному природні компоненти. Наприклад, екстракти лимону та олія оливи. Вважається, що такими засобами можна легко і безпечно мити навіть дитячий посуд. Поки ти завершуєш складати цей шедевр кулінарний, Ти вже на його боці. Але красиво це не означає смачно. Це нова українська кухня. Чекай, я зовсім забув про насіння гарбузу. нагадаю, якщо ця страва виявиться несмачною на смак Павла, а він буде відвертим, то Женя програв суперечку і він буде цілий тиждень годувати Паші 3 рази на день корисну та смачну їжу. Якщо ж це так само смачно, як красиво, то тоді програв Павло. І він має на кожному кроці казати, Казати. що Євген Клопотенко найкращий. Правильно. Добре, давай. А як станеться цього разу, ви дізнаєтеся після того, як Женя нагадає рецепт. Для приготування салату нам знадобиться гречка, яблука, буряки, огірок, петрушка, рослинно-вершкова суміш, оливкова олія, лимон, гарбузове насіння, м'ята, цукор та сіль. Обсмажте гречку протягом декількох хвилин на сковорідці. Вичавіть із яблук та буряка сік. Залийте соком гречку на 1 годину. Огірок покладіть у духовку, розігріти до 180 градусів на 40 хвилин. Буряк відваріть. Наріжте яблуко та обсмажте його з рослинно-вершковою сумішю та цукром. Наріжте відварений буряк та також обсмажте з рослинно-вершковою сумішю. Огірок дістаньте з духовки, збийте у блендері з оливковою олією, лимонним соком, м'ятою, цукром та сіллю. Прикрасьте страву гарбузовим насінням. Виглядає дуже красиво. Ну що, будемо куштувати? Так. Так, трішки соусу. Я б, Надю, на твоєму місці обережніше так. Поменше брав, правильно? Поменше так спочатку. Дивовижний колір гречки, соус. такого я ще не бачила. І справді цікавий аромат. Гречка не сира, це смачно. А соус огірковий? Соус, який я приготував, до речі, найсмачніший в цій страві. Ну, Женю, маю визнати, ти переміг. Тому завтра зранку просинаєшся і всім кажеш: Женя найкращий, Женя найкращий, Женя найкращий. Запам'ятав? Так. Ну, добре. І ще буде доводити це неодноразово наш Євген, тому що він продовжує влаштовувати ревізію у холодильниках. Так, вже скоро я знову вийду на пошуки нової жертви. Можливо, це буде домогосподарка, а можливо, зірка. Тому начувайтеся, я йду до вашого холодильника.